слово «турборежим» звучало в позитивному контексті. Ви вважаєте таку оплату справедливою за вашу роботу? Я дуже хочу почути від тих, хто критикує рівень зарплат, позицію, а яка справедлива зарплата для члена уряду. Казали, що літак збили, українське керівництво все ще казало, це не перевірено, ми чекаємо на підтвердження. Всередині нас владу критикують, а ззовні навпаки хвалять за принциповість і виваженість. У СБУ заберуть непритаманні повноваження. Ціль не в тому, щоб щось забрати або надати. Ціль в тому, щоб зробити ефективну інституцію. Ви віддана Зеленському людина? Я все життя віддана українській державі людина. Пане Дмитре, дякую, що знайшли час для інтерв'ю. Підсумки засідання. Україну хвалили за виконання річного плану 2019 року співпраці з НАТО? Дуже хвалили, відзначали і якість змін, і масштаб змін, і навіть швидкість змін. Сьогодні слово «турборежим» звучало в позитивному контексті. Водночас колеги заохотили Україну, закликали нас, звісно, не йти швидко за рахунок якості, для того, щоб ми надалі забезпечували якісне законодавство, яке ми ухвалюємо, для того, щоб реформувати країну. А що найбільше, щось одне, за що найбільше хвалили? Найбільше хвалили за реформи в сфері боротьби з корупцією, тому що дійсно було ухвалено низка законів важливих, підчистили низку актів законодавства, які створювали умови для корупції, і, по суті, перезавантажили НАЗК, створили необхідні умови для роботи НАБУ, відновили кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Тобто це все те, на чому наші партнери давно наполягали і про що давно просили, ми це зробили. За що лаяли Україну? Я б не казав, що лаяли. Є питання, в яких просто союзники потребують додаткового інформування з нашого боку або додаткової спільної роботи для того, щоб ті акти законодавства, які ми ухвалюємо або імплементуємо, максимально відповідали стандартам, звичним для наших партнерів по НАТО. І це стосується там питань судової реформи, і це стосується питання реформи СБУ. Але запевняю вас, що діалог є, і, наприклад, по законопроекту щодо реформи СБУ ми повністю взаємодіємо з Альянсом, чуємо їхні аргументи, вони чують наші, і робота ведеться. Коли його ухвалять, цей законопроект? Бо він схоже, що той, який Баканов подав, він завис, так? Була перша версія законопроекту, вона була проговорена з Альянсом, деякі речі були змінені, зараз є друга версія, вона незабаром також буде проговорена з НАТО, а потім все залежатиме від порядку денного Верховної Ради і того, як цей законопроект проходитиме стіни парламенту. Ну, у СБУ заберуть непритаманні повноваження. Життя покаже. Тут же завдання не в тому, щоб, саме ціль не в тому, щоб щось забрати або надати. Ціль в тому, щоб зробити ефективну інституцію і знайти такий баланс повноважень, який з одного боку відповідатиме вимогам закону про національну безпеку України, а з іншого боку максимально наблизить Службу безпеки України до її натівських аналогів, тобто аналогів, які існують в країнах НАТО. Водночас союзники чітко усвідомлюють, що є низка специфічних загроз, з якими стикається Україна найбільше, і вони теж потребують реагування Служби безпеки. А Україна отримає програму розширених можливостей? Це було одне з ключових питань, які я порушував і обговорював під час зустрічей тут, у Брюсселі. Ми абсолютно переконані, що ми маємо отримати статус учасника цієї програми. Більш того, є документ НАТО, в якому написано, що ми відповідаємо вимогам. І для нас це принципово важливо стати учасником програми, яка продемонструє високий рівень довіри, який існує між НАТО і Україною, усуне низку операційних проблем взаємодії і створить нові можливості для взаємодії між Україною і Альянсом. А от конкретно, що вона дасть? Якийсь один приклад наведіть? Щоб... Я вам наведу дуже простий приклад. Є там навчання натівські, які, коли визначають правила проведення цих навчань, пишуть «учасники навчань», дві крапки, «країни-члени», і країни-учасники EOP, програми розширених можливостей. Тобто, якщо ти не є автоматично учасником, випадаєш з навчань. І
проблема. Другий момент, дуже важливий елемент програми розширених можливостей – це поглиблений і швидший обмін розвідувальними даними між учасниками цієї програми. Зараз багато в Україні обговорюють збільшення зарплат для урядовців. Я правильно зрозумів, що ви в грудні отримали 87 тисяч гривень? Ні, я не отримав таких грошей за жоден місяць роботи в уряді. Та цифра, яка потрапила в інформаційний простір, це сума до податків і зборів. На місяць я в середньому отримую щось в районі там 50 тисяч гривень, 50-52. І, якщо не помиляюсь, саме такі гроші я отримав в грудні. Але я був би щасливий отримати ту суму, яку назвали в ЗМІ, але ні, її в моєму гаманці немає. Ну да, але це до вирахування всіх податків і зборів, ця цифра правильна. Да. І ви вважаєте... Але я не отримую ці гроші в кишені. А ви вважаєте таку оплату справедливою за вашу роботу? Я дуже хочу почути від тих, хто критикує рівень зарплат, позицію, а яка справедлива зарплата для члена уряду. Тому що... Як ви вирахуєте справедливу для себе? Справедлива зарплата – це та сума, яка дозволяє мені спокійно забезпечувати свою сім'ю. І гідно винагороджує мої зусилля з захисту національних інтересів України. У нас в цій дискусії відсутній дуже один важливий елемент. Є дуже багато критики, що ви отримуєте забагато, чи я особисто не отримую забагато, але абсолютно відсутня розмова про те, а скільки власне, що суспільство або експертне середовище вважає справедливою винагородою для члена уряду за його зусилля. Може, уряду треба якусь, скажімо так, схему запропонувати, оце ми вважаємо справедливим. Щоб всі це розуміли, що так, це справедливо. Бо якщо отримує, ну, з тих цифр, які от були озвучені, там 230 тисяч один міністр отримує, ви отримуєте, ви сказали, ну, там на руки 50 тисяч, до вирахування 87 тисяч, а дубілет, я так зрозумів, він отримає не менше. Ну, дуже велика різниця. Є дуже різні міністри, у деяких членів уряду є фінансові подушки, які дозволяють їм, скажімо так, не зважати на офіційну зарплату. У деяких їх немає. У мене, наприклад, немає великої фінансової якоїсь подушки. Я, що називається, живу на одну зарплату. Я жив на зарплату посла, яку я отримував, працюючи при Раді Європи. Ця зарплата дозволила мені зробити заощадження, які я зараз витрачаю, частину яких я витрачаю щомісяця, тому що для того, щоб покривати ті розриви фінансові, які виникають через ту зарплату, яку я отримую в Україні. Вся ця дискусія про зарплати, це, знаєте, ясно, що добре атакувати уряд, владу, кричати, ви забагато отримуєте. Це все святе, люди це люблять, і я поважаю право людей робити такі речі. Але суспільство має визначитися, що от ми вважаємо, що уряд, член уряду заслуговує на таку зарплату. Ми тоді скажемо, а давайте поговоримо, можливо, це все-таки замало. Або, знаєте, це забагато, ми собі менше хочемо зарплату. А грати в популізм, ці всі там речі, це воно не призводить до добра. Пані Олену Зеркаль, я так розумію, ви з нею працювали, ви добре знаєте. І вона нещодавно сказала, що Зеленському, як і його попередникам, подобається працювати з відданими йому людьми, а не з професійними. Ви віддана Зеленському людина? Я все життя віддана українській державі людина. Я прийшов на державну службу у 2003 році. Якби я був відданий якомусь конкретному президенту, а не державі, то я думаю, що моя кар'єра закінчилася б одразу після того президента, я би пішов разом з ним. Я служу українській державі, завжди її служив. Що стосується заяв там про відданість, безумовно, поруч з президентом мають працювати люди, яким він довіряє. Але довіра і відданість – це не є за визначенням погані речі. Мені подобається порядок денний, реформаторський порядок денний, який реалізує президент Зеленський. Союзникам НАТО подобається цей порядок денний. Вони сьогодні неодноразово відзначали надзвичайно важливу і конструктивну роль президента в реформах і в регулюванні конфлікту на сході України. До речі, сьогодні і керівництво Альянсу, і багато союзників відзначили дуже позитивно те, як Україна відреагувала на збиття українського літака в Ірані.
Вони відзначили, що ми відреагували принципово і водночас без емоцій, гідно, з повагою до того, до жертв. І це якраз той стиль, який відповідає нашим, ну, відповідає їхньому баченню, їхнім стандартам. Але в Україні лунала саме критика на адресу Зеленського, що коли вже практично західні партнери казали, що літак збили, українське керівництво все ще казало, це не перевірено, ми чекаємо на підтвердження, докази. Тому що у них, у тих партнерів на той момент був доступ до конкретних даних їхніх розвідок. І, до речі, якби ми були вже частиною цієї програми розширених можливостей НАТО, то обмін цими розвідданими був би більш швидкий, більш оперативний, більш ефективний. У нас дійсно існує абсолютно протилежне сприйняття позиції України щодо літака всередині країни і ззовні країни. Всередині у нас владу критикують, а ззовні навпаки хвалять за принциповість і виваженість. Тобто це була і принципова позиція, і водночас от таке було використане слово non-escalatory. Тобто це не була позиція, не були дії, які призводили до подальшої ескалації ситуації щодо довкола збиття літака. Давайте трохи поговоримо про ЄС. Одна з цілей України – це внесення змін або модернізація угоди про асоціацію. Коли чекати перших, скажімо так, змін? Угода про асоціацію – це тіло угоди і плюс протоколи до неї. Ми говоримо про внесення змін до протоколів, які до додатків, які вирішують якісь конкретні питання. Я думаю, що ми присвятимо 2020 рік переговорам з Європейським Союзом щодо того, якими саме мають бути ці зміни, тому що є у нас інтерес, є у них інтерес. Ці інтереси потрібно збалансувати. І цей рік в цьому плані буде дуже активний. Плюс ми хочемо укласти новий протокол, а саме про так званий промисловий безвіз, тобто угоду про визнання сертифікатів промислової продукції. А от коли я намагався говорити чи говорив з чиновниками ЄС про промисловий безвіз, вони дуже обережні, і іноді складається враження, що вони хочуть дати якось Україні зрозуміти, що тут Україна занадто амбіційна, і що може якось і показати, що ну це навряд чи Україна отримає. Ви знаєте, в якому році Україна і ЄС вперше підписали документ, присвячений цій угоді? Ну, це міститься в угоді про асоціацію? У 2005 році. Ще до угоди про асоціацію, у 2005 році, вже був, це був спільний такий план дій щодо приведення української системи, системи технічного регулювання, технічних регламентів у відповідність до цього, до стандартів ЄС. Тому, якщо хтось в Єврокомісії хоче дати Україні зрозуміти, що цього не буде, що промислового безвізу не буде, я закликаю якнайшвидше їх це зробити, але дуже гарно обґрунтувати, чому саме вони так вважають. Бо і з точки зору наявних юридичних передумов, і з точки зору тих реформ, які вже запровадила Україна, немає жодної фундаментальної перешкоди для укладення цієї угоди. Ще багато чого треба нам зробити, але є два шляхи. Або колеги з Європейського Союзу будуть гальмувати на цьому шляху, або будуть сприяти його проходженню. Якщо сприятимуть, ми цей шлях пройдемо швидше. Якщо гальмуватимуть, ми цей шлях все одно пройдемо, але це займе більше часу. В ЄС часто говорять про децентралізацію як таку собі історію успіху в реформах в Україні. Але ось на цьому тижні був лист до Зеленського, де критикують той законопроект про зміни до Конституції в плані децентралізації, про те, що навпаки вони зменшать досягнення децентралізації, зменшать повноваження громад. Ви про це з ЄС контактуєте, і що ви можете сказати? У нас з вересня минулого року було вже декілька випадків, коли певні законопроекти викликали занепокоєння наших партнерів по Європейському Союзу. Але ми в абсолютній більшості випадків знаходили порозуміння і виходили на прийнятний результат. Подивимося, що буде з тим законопроектом, який ви згадали. Водночас, якщо я правильно розумію лист, на який ви посилаєтесь, того написав пан Мілібранд, представник, якби делегований Німеччиною, радник для реалізації
реформи децентралізації. З боку уряду я хочу запевнити, що уряд буде рішуче проводити реформу децентралізації, тому що ми бачимо великі переваги від неї, і я не бачу, чому вона має зупинитися. І наостанок, складається враження, що Україна, скажімо так, втратила пріоритет на порядку денному ЄС і НАТО. Це так? Не помітив я цього в НАТО сьогодні, зокрема. А в ЄС, знаєте, там колись мені один комісар минулого року сказав, каже, що тут в міжвиборчий період стало якось менше України, але тепер стало знову багато. Я йому пообіцяв, що України буде ще більше у 2020 році і надалі. І, в принципі, це те, над чим ми працюємо.